На Закарпатті розпочали довгоочікуване відновлення автошляху територіального значення Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онік. Ще у 2017-18 роках тут було проведено частковий ремонт дороги на відрізках село Великі Ком'яти та село Онік. Однак внаслідок постійного потоку великовагових та великогабаритних транспортних засобів дорожнє полотно було вщент зруйноване. Зокрема, невідкладного ремонту потребувала ділянка шляху від універмагу в місті Виноградів до в'їзду у село Онік. Завдяки зверненням народного депутата Владислава Поляка до міністра інфраструктури України постановою уряду було виділено кошти на проведення капремонту цієї ділянки дороги. Варто розуміти, що потенційні фінансові ресурси держави завжди можуть спрямовувати на будь-який інший проєкт в довільній області України. Через це сьогодні вкрай важливо абстрагуватися від політичних баталій та продовжувати відстоювати інтереси округу та своїх краян. Ремонт Т-07-19 – саме такий приклад вдалої співпраці між нашою командою та урядом, зазначив нардеп Владислав Поляк на сторінці у соцмережі. Реконструкція передбачає повне відновлення автошляху з прокладенням усіх необхідних комунікацій. Нагадаємо, наприкінці березня за сприяння народного депутата здійснили ремонт дороги до КПП «Вилок» та продовжили роботи на дорозі М-23, а між селами Петрово та Вилок почали здійснювати ямковий ремонт дорожнього полотна.